то вважати, що тут я є агентом Кремля, ну що ж, хай вважають. В інтерв'ю «Радіо Свобода» у квітні 13-го року український політик Віктор Медведчук розкрив, що саме його пов'язує з президентом і тодішнім прем'єром Росії. Мовляв, це не політика, а кумівство. Вони не спілкуються з Медведчуком, як там з політичним або громадським. Вони спілкуються, як Путін з Медведчуком, чи Медведєв з Медведчуком. У нас є давні стосунки, і ми ці стосунки підтримуємо. Тому це різні речі. Тобто, ваша донька Даша є похресницею кого? Президента чи прем'єр-міністра? Президента Російської Федерації Володимира Путіна і дружини голови уряду Російської Федерації менше Дмитра міфів. Медведєва. Менше міфів буде точно. Та ні, ну. Рік по тому, 27 лютого 2014 року, починається відкрита фаза окупації Криму. Російські спецпризначенці захоплюють будівлі парламенту та уряду. Росія! Росія! Того ж дня компанії, пов'язані з Оксаною Марченко, отримали майже 30% акцій нафтопереробного заводу в Росії. Як з'ясували журналісти схем, власність оформили на кіпрський офшор. За третину компанії Марченко сплатила 27 тисяч доларів. При цьому будівництво заводу стало у півмільярда. На перший погляд, це виглядає як домовленість про передачу актива комусь за дуже незначну суму. Наступного дня після невизнаного світом кримського референдуму США запровадили санкції проти Медведчука. Він опинився в одній компанії з Януковичем, Аксьоновим та Константиновим. Ми накладаємо санкції на конкретних осіб, відповідальних за підрив суверенітету, територіальної цілісності та уряду України, для того, щоб чітко пояснити, що є наслідки для їхніх дій. Видання «Цензорнет» стверджує, що оприлюднило запис телефонної розмови між Віктором Медведчуком та Владиславом Сурковим. Вони одночасно потрапили під американські санкції. Сурков – на той час помічник Путіна. Обговорюють постачання електроенергії в анексований Росією Крим. А какой же тендер вы будете? Тендер на структуру, которую будет покупать в Крыму. Чтобы американская компания. Американская компания, чтобы. Американская наша в Крыму продавал, да. Попала сразу под санкции. Угоду так і не уклали. Восени 15-го року невідомі підірвали електроопори поблизу Криму. Весь півострів залишився без електрики. Слава Україні! Слава Україні! Стоять, я сказав! Я сказав, стоять! Медведчук каже, що саме через американські санкції родинний бізнес записаний не на нього, а на дружину. Оксана Марченко, моя жена, не займається бізнесом, вона володіє бізнесом. Раз. А управляю бізнесом я. Почему я не могу владеть бизнесом? Потому что мои любимые, в кавычках, американцы в марте 2014 года ввели в отношении меня санкции. Он принадлежит моей жене, я этим бизнесом управляю, делаем мы вместе это успешно. Свій газовий бізнес у Криму родина оформила на підставну особу, припускають схеми. Журналісти знайшли зв'язок між подружжям та захопленим газовим родовищем у виключній економічній зоні України. В 16-му році Медведєв особистим розпорядженням видав дозвіл на розробку родовища невідомій зовсім компанії. Вона називалася «Нові проекти», а її єдиним власником був такий собі Антон Дурноступ, молода людина, яка до того не займалася ніколи ні газовим, ні нафтовим бізнесом. Бізнесом, а продавав м'ясо. Антон Дурноступ є бізнес-партнером Оксани Марченко та Віктора Медведчука у двох компаніях. Через півроку після виходу цього розслідування Штати наклали свої санкції безпосередньо на компанію «Нові проекти». Ось декларація Медведчука за 19-й рік. Він подав її, бо став народним депутатом. На дружину записаний Новошахтинський завод нафтопродуктів, чиї акції купили щонайменше в 5 тисяч разів дешевше. Журналісти-розслідувачі програми «Схеми» довели, що паливо з російського заводу постачали у Крим. І справді, газойль, аналог диспалива Новошахтинського заводу нафтопродуктів, без проблем суходолом, а потім через міст дилери час від часу привозять у Крим. По Новошахтинському в основному працює Ростовська область, і в Крим не так часто у нас запроси на це топливо, но, як я вже сказала, клієнти є, мені потрібно просто їх набрати. Тобто ви точно працюєте з ними, да? Ми працюємо, звісно, у нас прямий договір. Ми запитали в автора розслідування, чи могли Медведчук та Марченко не знати, що дилери продають їхнє паливо в анексований Крим. Звичайно, ми можемо допустити те, що завод комусь продав, а дилер кому захотів туди і, власне, доставив ці продукти, але все одно це не знімає відповідальність від, власне, виробника, від власника заводу.
За 7 років по анексії, після перемоги демократа Байдена на виборах президента США, Україна теж накладає санкції на Медведчука та навіть його дружину Марченко. СБУ з'ясувала, що паливо з їхнього російського заводу постачають на окупований Донбас. Це кваліфікували як фінансування тероризму. Санкції вводяться на все майно, яке є в підпорядкуванні пана Медведчука. Вони не мають права його продавати, вони не мають права їм користуватися, вони не мають права його закладати. Відповідно по цій статті до пана Марченка, до всіх відповідних перелічених осіб, так само пана Медведчука, застосовані санкції. Це фінансування тероризму. Українські санкції не дістануть подружжя у Криму, де в них бізнес та палац. Ми вже показували відео їхнього маєтку з дрона. Місні жителі вже наслышані о тому, що тут, власне, дача Медведчука. Мы не можем про них ничего знать, потому что мы на разных уровнях живем, понимаете? То есть мы живем здесь как местные, да, то есть варимся в своем аквариуме. Мы видим, что прилетает вертолет, там прилетел, улетел. Віктор Медведчук не приховує, що кожного року навідується у Крим. Я і в цьому році віддихав, і в минулому році, і буду віддихати далі. Влітку 20-го року Медведчука супроводжували у Криму троє українських поліціянтів. Це з'ясували журналісти слідства «Інфо». Ми отримали від наших власних джерел у кількох одразу правоохоронних органах, а саме Служби безпеки України та Державні прикордонні служби, інформацію, що Медведчука супроводжували діючі співробітники Нацполіції. Мені як журналісту було не зовсім зрозуміла мета перебування діючих співробітників української поліції в окупованому Криму, якщо, як ми знаємо, Росія не сильно визнає українське законодавство. Родина Медведчука Марченко зареєструвала 2 фірми у кримському містечку Гаспра. Їхня адреса вказана в декларації. За інформацією РБК, там будують 18-поверховий готель. Ми не знайшли будівлю з цією адресою ні в інтернеті, ні на місцевості. Жителі про неї також не чули. А Лупсінг шосе 25? Б. Не знаю. Б. Я не знаю. Фірма «Укуснапш» я не слышав. А Лупкинское шоссе 25Б, такого адреса я не знаю, первый раз слышу. Фирму «Таврия Інвест» я не слышала никогда. Медведчук та Марченко – найвідоміша родина серед тих, хто одночасно веде бізнес в Україні, Росії та анексованому Криму. Медведчук – це виняткова така фігура в українській політиці. Путін довіряє лише йому. Через 7 років від початку війни і окупації Медведчук, як і раніше, пишається зв'язками з російським президентом. Я ціню його достоинство як государственного деятеля, як руководителя Російської Федерації. І цей чоловік когда-то согласився стати хрестним отцом нашої дочери Дар'ї. Я вважаю, що це була оказана висока честь нашій сім'ї. І якщо ви хочете спросити, от якщо б ви знали, що буде в Україні, ви б согласились на це чи ні? По-перше, я не знав, що буде в Україні, а во-вторых, я б согласився. Наприкінці березня 2021 року СБУ провела обшуки в офісах руху «Український вибір. Право народу», чиїм лідером є Медведчук. За версією слідства, організація сприяла окупації та анексії Криму. Її члени брали участь в організації так званого референдуму та виборів у підконтрольній Росії органи влади. В українському виборі ці звинувачення відкидають. Олександр Шевченко для «Крим Реалії».